Це чи не єдина компанія у сфері надання послуг, що працює у малонаселених селах, кількість яких становить до 1200 мешканців. Полтавська дирекція «Укрпошта» має розвинуту інфраструктурну мережу об'єктів поштового зв'язку, до складу якої станом на 1 серпня 2021 року входить 2 центри поштового зв'язку, 512 відділень поштового зв'язку, з яких 90 розташованих в міській місцевості, 422 – в сільській. З цих 422 – сільських, на сьогоднішній день вже 71 автоматизоване поштове відділення і 16 пересувних відділень поштового зв'язку, які працюють в старому форматі. В Полтавській області налічується 1820 малонаселених пунктів, загальна кількість мешканців, які становить близько 752 тисяч. В селах з населенням до 1200 мешканців «Укрпошта» немає обсягів роботи, які покривали необхідні витрати, зарплати листоношам, ремонти відділень тощо. Але як національний поштовий оператор «Укрпошта» зобов'язана надавати послуги населенню. В 2018 році «Укрпоштою» розпочато процес 100% комп'ютеризації поштових відділень. Нині автоматизовано, як я зазначала вже вище, 71 сільське відділення поштового зв'язку. На сьогодні з метою забезпечення користувачів якісними послугами поштового зв'язку в Полтавській області «Укрпоштою» визначається кількість автомобілів, маршрутів, точок присутності тощо. Ця робота буде закінчена до 3-го кварталу даного року.